Справа в тім, що ця книга, вона взагалі вперше була видана в 2013 році. Але в 2013 році це якраз був листопад, тобто якраз коли презентація проходила моєї книги в бібліотеці Києво-Могилянської академії. Потім після цієї презентації я йшла через Майдан, бачила, там збиралися люди. От, тобто я навіть ще не розуміла, що відбувається. От, тобто от така от була ситуація, що в вирі цих всіх подій книга загубилася і якби вона не прозвучала. І було прийнято рішення Інститутом Нацпам'яті перевидати її. Вона їх написала в 70-х роках, розуміючи, що ніхто їх в Радянському Союзі не опублікує, от вони опубліковані вже в Незалежній Україні. Це теж фактично пам'ять Голодомору, це є людина, яка її пережила. Книжка, яка стосується тих, хто рятував в часи Голодомору, це людяність нерівнених час, людей різних. Це були колгоспів, інженери, агрономи, прості люди, директори шкіл, тобто там різні люди представлені, які згадують про те, як їх врятували з голоду різні люди в цей страшний час. Мені здається, що дуже багато людей, скажімо, не дочитують такого роду свідчення до кінця, тому що просто їх дуже важко читати. Так, звичайна людина, нормальна людина відкидає все те, що погане, тому що це наша природа. Так, ми не хочемо до цього постійно мати з цим справу.